Аби потрапити до фіналу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, двом студенткам Покровського педагогічного коледжу Христині Білі та Анастасії Петренко довелось подолати кілька етапів на місцевому та обласному рівнях. Цього року всі учасники фіналу розмірковували, наскільки політики часів Тараса Григоровича схожі або навпаки різняться із сучасними. Я брала за основу твір «Сон», брала окремі цитати звідти і описувала, що він, як він вважав, що було, і що у нас схоже з цим. Наприклад, те, як влада іноді відноситься до народу, ну, вона робить все задля себе, але дуже мало робить для народу. І це як було тоді, так і залишалося і зараз. Анастасія – студентка 4-го курсу педагогічного коледжу. Зізнається, шкодує, що взяти участь у конкурсі наважилась аж на останньому курсі. Результатом задоволена, але аби його досягти, довелось чимало попрацювати, провести не одну годину, вивчаючи твори Шевченка. Допомогла дівчині у підготовці і багата інформаційна база рідного педколеджу. Мені взагалі у підготовці допомагала Лідія Олександрівна Яринка, мій викладач української мови, так, тому що вона надала багато літератури з підготовки, але саме ця тема мене якось захопила тим, що мене дуже обурює ситуація, яка у нас була в Україні. І тому я от, коли писала твір, у мене ж навіть не знаю, як у душі все палало, я так хотіла все висловити, щоб всі зрозуміли, наскільки для мене ця тема, вона болить мені у душі, щоб я усім розповіла, як воно насправді було. Лідія Яринка – викладач українознавчих дисциплін і одна із засновниць відомої світлиці педколеджу, де зібрані не лише стародавні предмети української культури, а й інформаційний матеріал про творчість Кобзаря. Успіхам своїх дівчат, яким вона допомагала готуватися, дуже радіє. Педагог говорить, аби з десятків студентів обрати тих, хто гідно представить коледж на конкурсі, доводиться добре попрацювати. Я провожу конкурс в середині училища. Я даю іноді і 50 тем, 45 тем. Всі тільки пов'язані із Шевченко. Вибирайте, а потім уже кращий який. Тоді ми проводимо конкурс серед них. Ну, кращих іще давайте пошлемо. Іде обласний тур, а потім уже міжнародний. Лідія Олександрівна за десятки років роботи підготувала цілу плеяду талановитої та творчої молоді. Її вихованці – постійні учасники та призери різноманітних конкурсів та олімпіад. Цього разу Христина Біла посіла друге місце у міжнародному конкурсі, а Анастасія Петренко – третє.